Ошатні видання, неймовірні тексти, яскраві ілюстрації, світові бестселери, перемоги у багатьох книжкових конкурсах. Уже понад 25 років успіху. Саме у 1992 році розпочинається історія видавництва «Абаба Галамага». Перше видання, перша сторінка і ангел. Спитаєте, чому так? Я Яна Бай, вам розповім. У нього народився син, а в його товариша Володимира Харченка – донечко. Саме малеча і надихнула Івана Малковича. Він просто захотів зробити щось таке, чого ще не було. Він не прагнув завоювати світ, а щиро хотів створити для дітей – абатку. Так і сталося. Тоді на першій книзі вони написали присвято діткам – Мар'яночці і Тарасику. А ось сама абатка розпочинається з ангела. Мабуть, саме він став надійним покровителем видавництва. Поруч вірш, саме той перший, якого Івана Малковича навчив батько. Він надрукований на першій сторінці першої книги. Здається, на початку 90-х було досить складно видавати книжки. Розповісти, як це було? Час буває або сприятливий, або несприятливий. Це залежить від людини. Але завжди можна в тому часі постаратися щось зробити. Ну і я захотів робити українські книжки, яких тоді ставало все менше, бо більше панувала російська книжка. І старі видавництва радянські закривалися. Книгарні так само зачинялися, у книгарнях продавали м'ясо, молотки, там торгували якимось, поляки торгували своїм товаром. Ось. Так що було справді нелегко, але тут було головне бажання. Ваша абатка вже стала історією. Що вам запам'яталось найбільше з часу створення? Обкладинка першої абатки була така. З козаком Енеєм, який мав книжку «Козак, душа правдивая, по світі гуляє, на кобзу грає, дітям казки розказує, ще й букви показує». А вже потім обкладинка стала така, і це вже малював інший художник Кость Лавро, а спочатку малював Володимир Харченко. З першого дня існування видавництва команда фахівців завжди робила акцент на якості книги. Оригінальний текст або переклад неодмінно мав поєднуватися з чудовими яскравими малюнками та якісною поліграфією. Дитяча книга від Абаба Галамаги завжди була на крок попереду. Вона стала брендом та найціннішим подарунком для кожної дитини. Справжній прорив видавництва «Абаба Галамаги» почався із семитомних пригод «Гаррі Поттера» британської авторки Джоан Роулінг. Уявіть, вихід першої книги затримали аж на 2 місяці, і все це через обкладинку. Це і стало великою перемогою видавництва. Боротьба була варта зусиль. Англійським партнерам українського обкладинка дуже сподобалось. Пан Іван пишається, що в одному з телеінтерв'ю авторка Поттеріани Джоан Роулінг тримала на столі саме український переклад своєї книги. І тільки уявіть, лише за одну ніч першої опівнічної презентації вдалося продати понад 800 книжок. Уже 25 років успіху. Пригадайте найяскравіші моменти із життя видавництва. Ну, чим не яскравий момент, коли одного надвечір'я приходить у видавництво один молодий чоловік і показує свої роботи. Коли я побачив всі роботи, подивився на нього, я подумав, Невже є такі художники взагалі в Україні? І як він досі ще не запотребований іншими видавництвами? Цим художником був Владислав Єрко, той, який намалював Снігову королеву. Ваше покоління його більше знає вже як художника, який малював обкладинки Гаррі Поттера. Яку книгу зараз готуєте до друку? Іван Франко «Грицева шкільна наука». Сучасні діти вже й не знають, але ми так робимо цією книжкою, щоб вони дізналися, що Абаба Галамага походить саме з цієї книжки Івана Франка. Тому що цей хлопчик Грицько, він пішов до школи, і вони вчилися абетку, Абаба Галамага, показував їм учитель, і от вони кричали «Абаба Галамага».
Наразі іноземні видавці викупили в Івана Малковича права лише на 7 книг. Але пан Іван впевнений, це лише початок. І успіх видавництва у світі щороку зростатиме. Незабаром філії Баба Галамаги відкриють у Варшаві та Берліні. Та для пана Малковича саме український ринок завжди буде передусім. Саме малеча і надихнула Івана Малковича. Я досі під враженням від спілкування та знайомства з цією талановитою людиною і книг, які сьогодні побачила. Деякі з них обов'язково поповнять мою домашню бібліотеку. З вами була я, Яна Бай. Читайте, вчіться та будьте винахідливими. Па-па!